Легенда про золоту колиску. У сиву давнину, коли не створив ще Аллах великого прабатька всіх людей Адама, вигнанця Дженнета, жили на світі якісь прадавні чи то люди, чи то духи, на імення Джин Тайфаси. Різні були джини. Одні були вірні, інші невірні, які не визнавали єдиного Аллаха, Творця всіх світів. По цей бік Кримських гір, уздовж усього узбережжя, мешкали джини Аллаха. Вони були вірні заповідям Аллаха і його пророка, молилися за правилами і вихваляли його мудрість 5 разів на день. По той бік Кримських гір, усередині країни, мешкали неправовірні джини. Вони не прийняли Аллахових заповідей, не молилися Аллахові і підкорялися ворогові Аллаха, великому демонові Іблісу, якого вони зробили своїм Богом і вчення якого дотримувалися. Аллахові джини, які населяли узбережжя Криму, садили сади, вирощували виноград, сіяли хліб і просо, пряли льон. Іблісові ж джини, заселяючи дикі гірські ліси, випасали свої стада на поодиноких луках, полювали на кіз і оленів, випалювали вугілля. Кожна спільнота джинів мала свого володаря, свого хана. Між джинами Аллаха і джинами Ібліса немов чорт межу переорав. Часто точилися чвари й війни між ворожими племенами. Джини відбирали одне в одного рілля, ліси й пасовища, крали худобу, не давали обробляти землю. Через ці сутички зароджувалися криваві військові походи, села спустошували й спалювали, багато джинів убито й узято у ганебне рабство. Люту ненависть плекали Аллахові джини до Іблісових, а Іблісові до Аллахових. Їхні хани також ненавиділи один одного і завжди були сповнені жаги помсти за минулі образи. Але частіше гору брали джини Ібліса, оскільки були хоробрі, спритні, жорстокі, безстрашні, витривалі, загартовані полюванням і випасом худоби. Тим часом, як джини-хлібороби були боязкі, страшилися покинути свої хатини й пасовища, погано володіли зброєю, не звикли до воєнних хитрощів і жорстокості. Хан Іблісових джинів мав сина-спадкоємця, парубка неабиякої вроди, сміливого, завзятого і наполегливого. Не знав він іще кохання, бо ж не було в країні Іблісових джинів дівчини, гідної такого витязя. І жадібно слухав він розповіді про чужоземних красунь. Був у ханового сина старий наставник, ханський невільник, якого колись ще маленьким хлопчиком викрали Аллахові джини в лісі, коли той збирав кизил. Вирісши в неволі і відрізняючись розумом і багатьма чеснотами, на схилі літ він отримав доручення виховувати ханового сина. Так навчив він його різних мистецтв – і стрільбі з лука, і метанню пращі, і стрибків, і бігу. Припав серцем старий раб до свого вихованця і розповів йому, як живуть інші джини, які в них витязі й панни. Часто густо старий потайки зустрічався з іншими рабами зі свого племені і знав через них усе, що відбувається в його батьківщині.
Старий наставник розповів своєму вихованцеві, що в хана Аллагових джинів на морському узбережжі Криму є юна донька. Така вродливиця, що тамтешні солов'ї щебечуть лишень про неї, розголошуючи солодку славу про її чарівливі принади. Велів молодий ханів син таємно привести до нього тих рабів, які бачили принцесу, і розпитував їх про все, що становило її дивовижну вроду, і про шкіру її обличчя, наче пелюстка троянди, і про тонкі стрілки брів, і про очі, що горіли, як зорі, і про губи, що ваблять, мов стиглі вишні, і про її м'яке, чарівливе волосся. Багато розповіли невільники палкому юнакові, і оприявнилася йому незрівнянна краса доньки хана Південного берега. Так у молодика з'явилося непереборне бажання хоча б одним оком скинути на небачену красуню, почути з її запашних вуст бодай слово і промовити до неї. Глибока пристрасть спалахнула в його мужньому серці, голову обсіли думки-гадки про прекрасну сусідку, якої він ніколи не бачив. Уже не тішило парубка ні полювання на оленів і кіз з однолітками на яйлі в густих гірських лісах, ані змагання з влучності стрільби з лука на стрімкого птаха, ані перегони на диких гірських конях, ані військові ігри з мечем, списом і щитом, ані полювання на полонених з довгим ласо, ані великі банкети біля батьківського вогнища, ані розповіді його старих воїнів про давні походи, битви й перемоги, ані казки старих бабів про славних царських синів у далеких краях. Став ханів син похмурим і мовчазним, поринув у думки, відмовлявся їсти й пити, не знаходив спокою, мовчав, не наважуючись вимовити ані пари з вуст про свою злочинну пристрасть до дочки ворога, клопотав собі голову безсонними ночами і був такий сумний, що пожовк, зів'яв і став схожий хіба на власну тінь. Так далеко бо завело його втаємничене від усіх кохання. Глибоко сумував старий хан, спостерігаючи болісні зміни в його улюбленому синові. Наполегливо розпитував його про причину його страждань, але юнак мовчав, як могила. Викликав хан умілих ворожбитів, щоб вилікувати його, але не знаходили ті жодної хвороби. й усі їхні замовляння проти пристріту виявилися марні. Намагався хан потішити сина танцями невільниць, жартами придворних блазнів, військовими забавами, зурнами і сантирами, але ніщо не давало ради. Повела принца Хмара, і не сила була батькові розгадати таїни його смутку. Покликав тоді старий хан перед себе верховного і блісового жерця і доручив йому за всяку ціну з'ясувати причину синового горя. Почав жрець стежити за кожним його кроком, словом і подихом, та не міг помітити анічогісінько. Нарешті, одного разу вночі, коли забувся юнак у дрімоті, верховний жрець підкрався до нього, приникнув вухом до його рухомих губ, почувши виразне «О, Зехра, Зехра» і слова великої любові й скорботи. Довго хани своїм жерцем гадали, про кого ночами шепотіли вуста юнака,
Та було їм невтямки. Довго розпитували по всіх усюдах, але не знайшлося в усьому ханстві жодної дівчини на ім'я Зехра. Почали вони тоді скликати віщунів і ворожити на ім'я Зехра. І здогадався один із чаклунів, повідавши, що Зехра живе по той бік гір, на узбережжі Великого моря. Допитали вони бранців із Аллахових джинів і з'ясували усю правду. У старого хана тривога змінилася страшним гнівом. Він убачав віроломство в злочинній пристрасті сина, зраду батька, племені і свого стародавнього бога Ібліса. Він заборонив синові навіть думати про кляту чужинку, обрушив на її ім'я страшну лайку, погрожував юнакові тюремним ув'язненням і батьковим прокляттям, встановив над ним суворий нагляд. Одна лише згадка про сусідів, хана іновірця та його трикляте плем'я приводила його до шалу. Але не таким було тверде серце молодого принца, щоб можна було погрозами викарбувати з нього риси коханої. Відчуваючи на собі нестримний батьків гнів, він постановив потай вирватися з лищат невблаганного батька і за всяку ціну добутися за гори в приморську країну Аллахових джинів, до мрії свого серця, щоб хоч раз подивитися на свого кумира і зцілити душу одним єдиним поглядом її прекрасних очей. Не день, не годину безвідрадний юнак розмірковував, як йому здійснити своє рішення, як ошукати батька і призначений ним нагляд. Ніхто не міг допомогти йому в його планах, крім старого вірного слуги, наставника, який виховував його з дитинства і готовий був покласти своє життя, щоб виконати бажання свого вихованця. Старий нишком роздобув убрання чабана і однієї темної грозової ночі поклав згорнуте із соломи опудало на ложе князя, а сам із перевдягненим юнаком прослизнув повз палацову варту, прокрався глухими похмурими провулками до міського муру, де знайшов лише йому відомий підземний хід, що вів зі старого зруйнованого льоху під муром назовні до найближчого лісу таємної печери. Тільки тут утікачі зупинились на мить, щоб перевести подих, але одразу ж почимчикували далі по глухих лісах, по скелях і урвищах, без доріг і стежок, по хащах, де не ступав жоден подорожній, і де тільки гірські козли перескакували зі скелі на скелю, не боячись мисливської стріли, а похмурий борсук длубався в ущелинах, розколюючи горіхи. Так ішли вони всю ніч дедалі вище в гори, а на світанку піднялися на саму Яйлу. Безлюдна була Яйла, що правила за кордон між двома ханствами. Боялися з'являтися тут джини і з того боку, але все ж, остерігаючись денного світла, утікачі сховалися в похмурій яскині і діждалися вечора. У мороці другої ночі вони обережно переповзли через небезпечні скелі та воронки Яйли і прослизнули в ліси південного схилу. Пробираючись між сторожовими постами джиннів Аллаха, між таборами мисливців і кошами чабанів, начуваючись їхніх лютих собак, спустилися втікачі другого ранку до прибережних скель.
Важко було втекти з батьківського палацу і рідного племені, важко було пройти крізь непролазні гірські ліси непоміченим до чужої ворожої країни, але найважче було проникнути в палац правовірного й узріти його красуню дочку, замкнену за 7 замками. Довгий час ханський син шукав можливості й вимізковував способи втілити свою мрію в життя, та ніщо не давало ради. Його проганяли вартові, переслідували сторожові собаки, високі паркани і міцні грати перегороджували йому путь. Нарешті втікачі вирішили вигадати хитрість, щоб за всяку ціну добутися до палацу й виконати палке, непохитне бажання юнака. Принц і його старий слуга взялися розучувати невідомі їм доти священні пісні. Довго вчили й опановували велику їх кількість. Тоді зодягли вони вбрання мандрівних жебраків-дервішів і почали щодня приходити до воріт ханського палацу і співати священних гімнів, вихваляючи мудрість Аллаха і його халіфа на землі, великого хана правовірних джинів. Прекрасний лункий голос молодого дервіша, пристрасні, наполегливі благання, виражені в переливах його пісень, нарешті долетіли до вуха прекрасної принцеси. Вона взяла за звичку підходити до брами і слухати просто неба прекрасні виспіви дервішів. Згодом красуня Зехра почала благати старого хана, свого батька, дозволити святим дервішам приходити до її палацової мечеті у священні дні і співати їй славні. Старий хан також був глибоко зворушений прекрасним співом дервішів, і він впустив священних паломників усередину палацу, поступившись проханням своєї любої доньки. Саме тут, у священній тиші Аллахового храму, перевдягнений князь Дервіш уперше побачив ту, про кого його душа мріяла стільки безсонних ночей. Довго не міг він оговтатися від благоговіння і здивування, бо всенькі його мрії були лише блідою тінню тієї краси, яку він тепер бачив навіч, і не було меж його захопленню. Утім, і сама принцеса Зехра небавом помітила, слухаючи дивовижні наспіви, що молодий дервіш мав не тільки дзвінкий голос, а й прекрасне, мужнє горде обличчя, променисті, сміливі палкі очі й могутній, тонкий високий стан, що проступав із-під жебрацьких дервішевих лахів. Минуло небагато часу, і дедалі частіше співали дервіші свої гімни для вродливиці принцеси в мечеті. І не лише до співу виявляв хист юний дервіш у палаці. Він брав участь і в змаганнях зі стрільби з лука, і в метанні списа, і в боротьбі, і у верховій їзді, і ніхто з правовірних парубків не міг зрівнятися з ним у мужності, силі і влучності. І запідозрили прекрасна Зехра та її батько, правовірний хан, що до їхнього палацу війшов не дервіш-жебрак, а далебі чужоземний витязь, що полишив свою землю. Спливав місяць за місяцем, і настав день, коли два закоханих серця відкрилися у відданості одне одному. Не було меж їхньому блаженству, коли старий батько принцеси не знайшов слів відмови на їхні благання і погодився їх одружити.
Принц урочисто прийняв віру коханої, віру єдиного Аллаха, скинув із себе лахміття вдаваного дервіша, явившись у справжньому вигляді витязя, та не розкрив свого істинного походження. Не тямився від щастя і старий хан, коли його дочка, красуня Зехра, нагородила його золотоволосим онуком. Зачудований дідусь подарував їй фамільну колиску, в якій століттями виколисували всіх наслідних принців ханського роду правовірних джинів. Була колиска зроблена з чистого золота зі слоновою кісткою, вся виблискувала коштовностями майстерного оздоблення, а під час колисання з неї лунали ніжні колискові. Почала прекрасна Зехра колихати своє гоже немовля в золотій співочій колисці. Тим часом чутка про заміжжя ханської дочки з якимось чужоземним лицарем, що прийняв її віру, дійшла до землі іблісових джинів по той бік Кримських гір. Довгий час хан марно шукав свого зниклого сина і ніяк не міг знайти його слідів. Він катував і страчував вартових, які його не допильнували, викликав ворожбитів, але не взнав анічогісінько. Нарешті він вирішив, що син-утікач загинув у горах і лісах, і що йому, втікачеві, краще померти такою смертю, ніж потрапити в тенета до своєї коханої, дочки ненависного хана послідовників Аллаха. І втішав цим хан свою батьківську скорботу. Коли дійшла чутка про одруження при дворі хана Аллахових джинів і народження спадкоємця, в душу старого закралася страшна підозра. Він відправив шпигунів до ненависної ворожої країни, щоб ті поглянули на чужоземного витязя, чоловіка принцеси. Шпигуни принесли звістку, що це справді ханів син, який накивав п'ятами з батьківського дому і навернувся у віру Аллаха. Незмірною була лють старого хана проти сина, втікача і зрадника, що підступно облишив рідну землю, своє плем'я, батька і ханський трон, віддався кревним ворогам, одружився з дочкою найлютішого ворога, породив із нею гадючого виплодка, і який учинив найпідступніший злочин, зрадив віру своїх батьків, служіння Іблісові. Лютим гнівом і помстою закипіло серце старого, і вирішив він знищити й сина ренегата, й прокляте вороже кодло, яке спокусило його своїм чаклунством, а заразом і все плем'я правовірних джинів. Вигубити геть усіх і покінчити з ними навіки. Скликав хан усіх своїх вельмож і жерців на диван, заприсягнувшись перед ними в ім'я великого Ібліса, помститися ворогові й утопити його в крові, і закликав усіх допомогти йому в цій священній справі. Священники і вельможі, зачувши здобич, підлили оливи до вогню його гніву і пообіцяли надати йому всіх своїх воїнів. Зібралося в горах велике військо Іблісових послідовників, і підбурюване жерцями, згадавши давні образи, спонукане гнівним, мстивим ханом, кинулося через гори на ворожу землю. 7 літ і 7 зим тривала страшна війна. Кров текла рікою, земля тремтіла під копитами коней, повітря сповнював свист стріл. Безжально накинулися на поселення прибережних джинів бузувіри із-за гір.
Не схарапудилися й Аллагові джини. Вони зібрали хоробре військо і мужньо захищали свою землю і віру, свої хати, своїх дружин, дітей і старих. Сам старий правовірний хан збирав загони і скеровував їх назустріч ворогам. Його відважний зять стояв на чолі війська, захищаючи свою нову батьківщину. Його бачили в перших рядах, у найнебезпечніших місцях. Немов лев, кидався він уперед, пориваючи за собою воїнів Аллаха, і стрімко уражав війська свого батька, своїх одноплемінників, вірних Іблісові, безстрашно боронячи від них своє кохання, свою дружину і свого сина. І його зброю супроводжувала перемога. Але не скрізь і не завжди міг бути на чолі хоробрий, безстрашний вождь. Не всі його воїни були такі ж сильні серцем, як він. Поки він перемагав в одному місці, в інших його війська слабнули під натиском розлючених горян, зазнаючи поразу. Сталося так, що він хоробро кинувся з добірним загоном на ворогів, урізаючись в їхні шеренги, сіючи навколо себе жах і смерть, заглибився далеко в їхнє військо, намагаючись добутися до табору батька, і не наважувалися вороги наближатися під смертоносні удари його стрімкого меча. Тим часом в інших місцях його війська похитнулися і були змушені повернути навтіки, зімкнулися за ними ворожі ряди, і витязь із безстрашною жменькою відчайдухів опинився в оточенні, відрізаний небезпечною гірською щелиною. З безоглядною хоробрістю оборонявся загін. Безліч ворогів упало до їхніх ніг, але прибувало все нові й нові стовпища. Із сусідніх скель сипалися хмари стріл, величезні кам'яні брили скочувалися в ущелину, і нарешті камінь з пращі, влучно випущений чиєюсь невидимою рукою, влучив хороброму ватажкові прямо в скроню і звалив його на землю мертвим. Це був камінь із пращі його розлюченого мстивого батька хана. Позбавлений улюбленого вождя, не зміг довго чинити опір його загін. Убито всіх до ноги. Поруч з полеглим лицарем лежало порубане тіло його наставника, старого раба. Страх і безладдя охопили всю землю Аллагових джинів. Уже ніхто не думав про опір, сподівалися лишень на втечу й порятунок. Роз'ятрені воїни прихильників Ібліса нестримним потоком ринули в беззахисну країну, спалювали, грабували, плюндрували все, що траплялось їм на шляху, не залишали каменя на камені від колишніх сіл, міст і храмів, перетворюючи квітучий південний берег Криму на похмуру пустелю. Щасливим міг вважати себе той, кого забрали в тяжке рабство. Принаймні він зберіг своє життя, решта загинули як один. Куди там було втекти? Не було на морі Аллагових кораблів, фортеці на гірських скелях уже були зруйновані ворогами, а всі стежки й путівці з їхньої прибережної країни вели через гори в країну ненависних ворогів Іблісових джинів. Не було порятунку ані для кого. Старий хан Аллагових джинів довго оборонявся з дочкою і онуком у своєму палаці, де зараз розташована Алубка. Довгенько не могли вороги добутися до нього, і тоді вимислили спосіб, як його знищити. Із самої гори Айпетрі почали скидати вони величезні уламки скель. Зі страшенним гуркотом і непереборною силою
скочувалися вони додолу, падаючи прямо на палац, розбиваючи його дощенту. Стільки цих величезних скель було повалено ворогами, що від ханського палацу не залишилося і сліду, а на його місці утворилася величезна гора уламків, нагромаджених докупи в похмурому хаосі. Старий хан, убитий горем і охоплений глибоким відчаєм, убачаючи неминуче руйнування палацу, коли перші камені покотилися за Іпетрі, удався до останньої можливості порятунку – таємного підземного ходу, що вів від палацу Валупці вгору до фортеці Ізар на горі, яка тепер має назву Хрестовка. Кинувся він підземним ходом, тягнучи за собою свою згорьовану дочку, красуню Зехру й маленького онука. З усіх своїх колишніх багатств і скарбів вони взяли з собою лише одну найдорожчу коштовність – золоту співочу колиску. З великими труднощами і муками вони піднялися похмурим довгим підземним ходом до фортеці. На горі був вихід у потайну печеру в ущелині. Коли вони наблизилися до неї, то з жахом і відчаєм побачили, що їхня грізна фортеця вже взята і зруйнована ворогом, що й на неї впали могутні уламки скель за Іпетрі, і що ущелина з печерою завалені так, що виходу з них геть немає. Не могли знайти їх тут закляті вороги. Не сила була ні вбити втікачів, ні завести їх у ганебне рабство. Але чи могли вони знайти тут порятунок? Навкруги лежала спустошена, спаплюжена країна, наповнена трупами, серед яких нишпорили бузовіри. Ніхто не спромігся врятувати їх, розібравши вихід з печери. Без жодної допомоги і підтримки нещасні, зазнавши страшних страждань, сконали від голоду біля виходу з підземного переходу. Перед смертю старий хан виголосив над золотою колискою грізне заклинання, яке зробило її невидимою. Легенда свідчить, що ця золота колиска досі зберігається в похмурій печері гори Ізар. Лише в ряди годи під час сильної бурі, коли вихор проникає в зачарований таємничий вертеп і розгойдує колиску, співає вона тихесенько скорботної колискової. Сила селенна сміливців вже давно намагалася і так і сяк дістати золоту колиску в печері на Хрестовій горі, але щоразу безуспішно. Багато хто поплатився життям за свої зухвалі спроби, зриваючись зі скель. Інші, врятувавши голову, повертались перелякані, напівбожевільні, зі спотвореними до віку ротами, руками чи ногами. Страшні бо чари наклав на золоту колиску старий хан. Нікому не дається в руки, якщо той не має потрібного талісмана. А талісман може відкритися лишень тому, в кому горить така ж всеохопна, самовіддана любов, яку носив у собі хоробрий син хана Іблісових джинів, що згинув від рук власного батька.